дружина військовослужбовця, який зараз на даний час там давить цих гадів. Поки він там давить, то нас давлять. Олена Шевчук – мати чотирьох дітей, чоловік якої на фронті. Жінка показує, що залишилося від її дому. Такий він має вигляд після суботньої атаки росіян. Вилетіли вікна, впала стеля, вибиті двері. Ми з Богданом залетіли, бо Богдана сюди відкинула, ми з Артемом полетіли. То ці двері, отако все за нами пішло. Дах вже перекрили, але біля вікон він підпертий дерев'яними стовпами. Жінка каже, жити тут неможливо. То зараз теж стеля, вон прогнулася, зараз міранду треба повністю переробляти, бо її ж вигнуло дугою. Дома ще та й нема. Це такий дом приїхати, трактором згорнути і остатися в погребі. У сусіда Олени Петра Полудюка зараз працюють рятувальники, перекривають дах. Чоловік живе у цьому будинку сам. Каже, суботньої ночі прокинувся від вибуху. Спишка така червово-оранжева і хата так засвітилася. А через декілька секунд бабахнуло, і мені в очі засипало, то я встала, там в мене стеля трохи впала. Двері одні проламались, вікна повилітали, деякі зовсім, а деякі ще трошки залишились. Чи не в кожному подвір'ї села чути звуки молотка? Люди ремонтують будинки, які пошкодило під час російської атаки. У селі їх 350, розповідає меджибіський селищний голова Олександр Ткач. За його словами, комісія складає акти про пошкодження та підраховує збитки. Людям видають шифр. Паралельно працює на сьогоднішній день 15 бригад, які перекривають, допомагають людям перекрити покрівлі саме житлових будинків. Шифер закупляємо, допомагають навколишні громади, допомагають фонди, розвозимо. Потреба величезна, до 5 тисяч листків шиферу, це попередньо. Хату Парасковії Довгої за вихідні вже перекрили, без вікон досі стоїть веранда. Вибити двері з кухні вибило, а шопа з того боку вся розкрита. Староста іншого села Андрій Дзензель говорить, наслідок ворожої атаки найбільше пошкодило дахи та вікна. Видаємо плівку, шифер, скло, все, що маємо, людям допомагаємо, працюють мобільні бригади, вставляють вікна, двері, допомагають людям з дахами. Будь ласка. Міська рада привезла от шифер, небайдужі люди привозять скло, і міська рада привезла скло, і Червоний Хрест дав нам плівку. Лишнього не набирайте, бо є багато людей, багато пошкоджень. У будинку культури, який теж пошкодило ударною хвилею, зараз люди беруть матеріали, аби склити вікна. Вікна старі привезли, і люди собі вирізають, кому що треба. В обох громадах, за словами першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, пошкоджено понад 500 будинків, також школи, садочки, заклади культури й магазини. Буде, звісно ж, долучатись місцевий бюджет з територіальних громад, буде долучатись обласний бюджет. Ми зрозуміємо, які пошкодження, які обсяги. Можливо, так само, як і по Чорноострівській громаді, ми звернемо увагу на комунальні заклади, можливо, освітянські заклади, і будемо здійснювати фінансову допомогу. Але для цього голови громад мають звернутися із обґрунтованою потребою і пропозицією щодо виділення фінансової допомоги. Нагадаю, Росія вчергове атакувала Хмельниччину у ніч на 19 серпня. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.